На відкритому «Час новин» вітає у студії Марія Трибушенко та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. Далі поговоримо про головні події четверга. Захід і схід єдині. У Дніпрі зустріли потяг єднання «Рахів-Маріуполь», що від учора везе український стяг країною. Під час кожної зупинки прапор підписують місцеві мешканці та представники влади. Дніпро – не кінцева станція. Далі – Запоріжжя, Волноваха та Маріуполь. Наша область стала 10-ю з 12-ти, якими проїде символічний потяг. Зустрічала його і знімальна група відкритого. Дев'ята 12. До Дніпра прибуває потяг із Закарпаття. Ходить він через день вже кілька місяців, та сьогодні у нього важлива місія – з'єднати синьо-жовтим стягом захід та схід. На кожній станції свого маршруту державний прапор України підписують лікарі, громадські активісти, спортсмени, представники влади. Це момент, коли дуже багато йде якоїсь інформаційної непонімання інформаційного, то дуже важливо усім разом зібратись та пережити це, бо якщо ми будемо разом, то ми будемо сильніші, це як аксіома вже якась. Гордість, радість підтримує цей потяг єдності і Україна єдина. Україна єдина, спортсмени взагалі разом зі всіми підтримують цей такий захід. Потяг єднання вирушив з Рахова символічно 16 лютого. Він уже проїхав Закарпатську, Івано-Франківську, Львівську, Рівненську, Хмельницьку, Житомирську, Київську, Черкаську та Кіровоградську області. На синьо-жовтому стязі тепер красуватимуться підписи і мешканців Дніпропетровщини. В умовах гібридної війни ми демонструємо всьому світу те, що Україна єдина. Єдина від Івано-Франківська і до Донеччини. Незалежно від того, де ви народились, де ви мешкаєте, ми всі бажаємо одного – жити під чистим небом, ми всі бажаємо жити в успішній, багатій Україні. І єдність – це є та запорука успішної країни. На потяг єднання придбали майже 90% квитків. Більшість пасажирів навіть і не думали, що їхня звичайна поїздка може стати історичною. Я в кінці вже прибіжав, білет на останні хвилини купив, залетів швидко. Ну, а Дніпро, як вас зустріло? Ну, хорошо, приємно. Єднаються всі, Западна, Восточна країна, якби ми всі одні ж, в одній країні живемо. На Западній країні там дуже так, з музикою, Яремча дуже красиво, тот самий є, Ясеня, взагалі замечательно, Івано-Франковський з оркестром воєнним. Потяг єднання їхатиме ще кілька годин. О 17-й його зустрінуть на кінцевій зупинці у Маріуполі під державний гімн України, як це було і на початковій станції у Рахові. Ми дуже раді, що вони приїхали до нас. Дійсно, в єдності вся наша сила. Ми хочемо, щоб наша Україна була завжди вільною, завжди сильною, щоб усі ми були разом, щоб люди не розділялися. І для нас цей захід є дуже важливим, тому що ми полюбляємо нашу державу, ми бажаємо усім миру, ми хочемо, щоб усі ми були братами та сестрами. Потяг «Рахів-Маріуполь» – це найдовший пасажирський маршрут з залізницею в Україні. Він майже 2000 кілометрів. Сьогодні символічний потяг вкотре доводить – захід і схід єдині. Щасливої дороги! Лада Донець, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Його бачили навіть із космоса. Надвечір Дня єднання у Дніпрі засяяв найбільший український прапор, створений світломузичною інсталяцією «Дніпро Light Flowers». Масштабна проєкція сягала в небо на понад 10 кілометрів. Синьо-жовтий стяг простягатиметься по обидва береги Дніпра з настанням темряви і до опівночі, до кінця тижня. За напад на журналістів видання «Українська правда» правоохоронці повідомили про підозру 3 чоловікам. Їм інкримінують перешкоджання професійній діяльності, погрози або насильство щодо медійників та пограбування водія, який перебував у складі знімальної групи. Нагадаємо, 13 лютого представники «Української правди» працювали в аеропорту Дніпра. До них підійшли чоловіки з вимогами припинити зйомку та віддати їм телефон, на який робили відеозапис.
Слідчі допитали потерпілих, свідків та поліціянтів, які були на місці події. До матеріалів кримінальних проваджень долучили відео з бодікамер, правоохоронців та відео з інтернет-ресурсів, на яких йдеться про подію. Зараз вирішується питання про обрання усім підозрюваним запобіжного заходу. Триває слідство. На 23% зменшилася кількість злочинів в країні, а все через переведення поліції на посилений режим несення служби з 14 лютого. Про це повідомив голова Національної поліції України Ігор Клименко. Водночас збільшилася кількість звернень громадян на лінію 102, проте в основному за інформацією чи консультацією. Зокрема, очільник відомства зазначив, за два дні число дзвінків зросло із 49 до 53 тисяч. Крім того, майже на 50% зменшилася кількість ДТП. Вперше за багато років, 15 лютого, в 40-мільйонній країні не було жодного загиблого в результаті аварії. Майже 2500 нових випадків коронавірусу виявили за попередню добу на Дніпропетровщині. Натомість подолав хворобу 941 мешканець регіону. Це дані обласного департаменту охорони здоров'я. Найбільше заражених у Дніпрі, Кривому Розі, Павлограді, Кам'янському та Покрові. В Україні за добу ковід діагностували в понад 33 тисяч українців. Ушпиталили понад 3200 пацієнтів. В антилідерах за темпами розповсюдження хвороби – Дніпропетровська, Хмельницька, Одеська, Донецька області та столиця. Зазначимо, незабаром в країні почнуть використовувати ще одні ліки для амбулаторного лікування COVID-19 – Паксловід. ОМОЗ кажуть, контракт з виробником препарату на постачання 300 тисяч курсів підписаний. Зараз узгоджують графік поставки ліків. За результатами проведеної експертизи, в Україні допущено до екстреного медичного застосування препарат Паксловід. Це ще один препарат для амбулаторного лікування COVID-19, який запобігає погіршенню стану та переходу захворювання із легкого ступеня тяжкості до середнього та важкого, в першу чергу для пацієнтів з груп ризику. Слідом за Швецією, Данією та Англією майже всі карантинні обмеження найближчим часом скасує й Австрія. Вже з 5 березня у магазинах, готелях та закладах харчування більше не вимагатимуть сертифікат про проходження вакцинації, одужання чи негативний тест. Ресторани відновлять звичний графік роботи та працюватимуть вночі. А людей, які хворіють коронавірусом безсимптомно, більше не примушуватимуть сидіти на карантині. У Дніпрі стартував ямковий ремонт доріг. Зокрема, дорожники працюють на вулиці Панаса Мирного. Зараз через відновлення будівництва південної об'їзної дороги в районі Кайдацького мосту великий трафік транзитного транспорту і навантаження на дорогу збільшилося в десятки разів. Як результат – суцільні ями. Загалом тут планують відремонтувати майже 3,5 тисячі квадратних метрів дороги. Зараз ремонтники зрізають зруйноване покриття, зачищають ділянки, а потім укладають новий шар асфальту. Зазначимо, востаннє вулицю Панаса Мирного ремонтували майже 10 років тому. Ми не стали дожидатися дуже великої сухої теплої погоди і приступили зараз к устраненню критичної ямочності. Якщо ви обратили увагу, роботи виконуються, тобто, не сплошним слоєм, а непосередньо карточно-ямочний ремонт. Це винуждена временна міра. З наступленням сухої погоди, з наступленням вже такого хорошого тепла, ми будемо приступати до ремонту доріг, тобто, сплошним слоєм по всьому місту. На сьогоднішній день роботи по устраненню критичної ямочності проведені вже порядка на 19 вулицях. Водночас у місті на фініші капітальний ремонт бульвару Кучеревського. Він стане ще однією зоною відпочинку Дніпра. За проєктом тут будуть нові тротуари з асфальтобетону, плитки граніту, сучасне зовнішнє освітлення та лавки. Крім того, на бульварі висадять понад 200 цінних порід дерев та кущів. Зокрема, там з'являться ялівці, липи, клени, сосни, туї й вишні. А ще підрядники укладуть 1500 квадратних метрів газону
регіону з автоматичною системою поливу. Враховують і потреби відвідувачів з інвалідністю. На бульварі Кучеревського буде тактильна плитка, два підйомники, поручні для маломобільних людей. Виплавлені повністю всі комунікації, освітлення, також тут все виділено і проведено, тому опори освітлення на місці. Плануємо закінчити будівництво в ближайших місяцях, дальніших, тобто приблизно весною. На сьогоднішній день виконані роботи на 70%. На цьому в мене все. Ще більше інформації на нашому сайті. Будьте здорові та бережіть себе. Побачимось вже незабаром у наступному випуску. We'll be right back.